Біфрен. Заспокойся і працюй. Разом переможемо. Отже, легендарний бессарабський ринок, якому 110 років, і наш Саша Ковальов, наш черговий кореспондент, вже там, готовий розповісти все про це місце. Сань, тобі слово. Привіт, колеги! Що ж, сьогодні ранок розпочинаю у такому легендарному історичному місці у Києві. Це Бессарабський ринок. Він почав свою роботу буквально 20 хвилин тому. Можете побачити, яка тут вже краса від самого ранку. Тут вже заповнені прилавки, тут вже є постійні покупці переважно. Ну, а загалом, як ви знаєте, це місце дуже популярне і серед туристів, і серед самих містян. Загалом Бессарабський ринок вважають одним із найдорожчих. Проте, от як щойно побачили, тут немає цінників на прилавках. Це означає, що тут живе ця традиція спілкування між покупцем та, власне, продавцем. Люди, постійні покупці, добре знають, коли сюди приходити, де купувати і як можна зекономити або домовитись на декілька гривень на кожному кілограмі чи якомусь продукті все ж таки можна собі зменшити ціну. Ну от, власне, привертає увагу тут і як сама будівля, і назва навіть також цікава, ринок Бессарабський. От про цю назву трошки дізнавався більше, зробив для вас невеликий сюжет. Давайте подивимось, а потім ще й поговоримо з справжнім екскурсоводом, який знає про це місце абсолютно все. Колись околиця міста, а нині центр столиці. Історія легендарного Бессарабського ринку почалася ще задовго до його побудови. Наприкінці 18 століття на місці, де зараз вирує торгівля, була кінна поштова станція зі шлагбаумом. Там перевіряли документи приїжджих, які хотіли потрапити до столиці. Нічого цікавого і незвичайного, бо ж надовго там ніхто не затримувався. А от справжнє життя почало вирувати там на початку 19 століття, коли фактично на околиці міста сформувався стихійний ринок. Його, як і площу, відразу нарекли Бессарабським. Є дві версії походження такої назви. Перша – не дуже романтична. На думку священника та історика Петра Лебединцева, бессарабами тогочасні кияни називали безпритульних. Безхатькам припала до душі територія біля ринку, тож місце нарекли на їхню честь. Інша версія – нібито саме сюди приїжджали купці переважно з південних губерній та Бессарабії, земель між Чорним морем, Дунаєм та Дністром. Бессарабію вважали головним тогочасним постачальником свіжих фруктів, овочів, солоної риби, сирів, вина і тютюну. Відтак на в'їзді до Києва збиралися цілі каравани торговців з найрізноманітнішими товарами. Їх було стільки, що часто утворювалися довжелезні черги. І поки купці чекали на дозвіл заїхати до міста, кияни часу не гаяли, а швидко просто в черзі розкуповували усе щойно привезене. Так і утворився ринок, який прославляв Бессарабію з усіма її продуктами. А от критий ринок, який зберігся і донині, з'явився тільки у 1912 році. 500 тисяч рублів на його побудову заповів мільйонер Лазар Бродський. Це місце славиться не тільки можливістю поторгуватися та купити свіжі продукти, а й своєю унікальною архітектурою. Тож, друзі, чим же унікальне це місце, розпитаю у києвознавця, екскурсовода Сергія Савченка. Він біля мене. Вітаю, доброго ранку. Зустрічаємось, по суті, в легендарному місці. І перш за все, як я вже і говорив, привертаю увагу назву. От ми намагалися розібратися, звідки ж вона походить і чи є дійсно зв'язок з Бессарабією. От ваша думка, наскільки Бессарабський ринок пов'язаний з товарами, привезеними так здалеку? Назва, до речі, вже стала київською. Вже ми призвичаїлися до цього топоніму і не мислимо інакшого слова, ніж сказати «йду на Бессарабку» чи «зустрінемося тут на Бессарабці». А справа в тім, що тут починалася стара Васильківська дорога, це поштовий тракт, а відтак дорога на південь. І це було вельми зручно в 18-19 столітті, щоб до Києва приходили мешканці південних регіонів, Бессараби, зокрема,
селами, які приносили свої виноград, свої персики, свої абрикоси. І тут на стихійному ринку просто неба пропонували свою продукцію. Але вони були лише частинкою із тих, які тут призвичаїлися торгувати. Інший варіант – це історія про те, що тут були місця, де наймалися на роботу. Наприклад, будівельники, різноробочі. Люди не завжди благонадійні, люди з певними своїми норовами, звичаями. Тому у Києві сталося так, що в 19 столітті бесарабами називали ще й людей такого волоцюг, безхатченків, босяків, зрештою. І переплетіння ось цих двох версій дали нам можливість називати Бесарабський ринок Бесарабським. Крім назви, тут увагу привертає, звісно ж, і сама будівля, тут височезна стеля, на неї звертаєш увагу, щойно заходячи сюди. От, я думаю, кадри також ви окремо побачите ще цієї стелі, цієї конструкції. І цікаво, що тут підвал також має свою історію, і раніше тут розміщувалися унікальні холодильні установки, яких в Україні ніде не було. От розкажіть про них, чим унікальна ця будівля ще? Це перша така споруда у Києві. 1912 рік, і ми можемо тільки уявити здивування людини цієї епохи, яка зайшла в Бесарабський павільйон, Бесарабський ринок і опинилася в цьому фантастичному нутрі якоїсь химерної істоти, велетенського кита, де вирує своє абсолютно несподіване для Києва життя. Хоча критий ринок у Києві сподівалися ще в 70-х роках 19 століття побудувати, але треба було вичекати аж стільки часу, щоб нарешті Бесарабка з'явилася якось таке явище. Його часто називатимуть палацом, його порівнюватимуть із храмом, тому що це справді храм торгово-товарно-грошових відносин, і величезна кількість світла, повітря, металу, скла давала можливість вже в ті 10-ті роки казати, що Київ поповнився ще однією пам'яткою. Її включають в усі путівники, проспекти, туристичні буклети, і це вважалося хорошим тоном прийти на Бесарабку, щось вторгувати, щось купити і подивитися на цей дивовижний будинок. Про інновації, які тут запроваджували, от я згадував про ці холодильні установки. Трошки про них, наскільки вони були унікальні і незвичні для того часу. Це дивовижа. Перші у Києві холодильники. 1912 рік, тут 90 з гаком холодильників, які треба було орендувати, треба було дбати про них. Вважайте, що перший ринок, де зобов'язали під оком поліції щонайменше раз на тиждень продавців мити свої холодильні морозильні камери, здавати це все під розпис, під ключ і турбуватися про те, щоб вони не вийшли із ладу. Камери такого зразка, вони були на плаву досить довгий час. На тепер, наскільки відомо, їх замінили сучаснішим обладнанням, але якщо говорити про Бесарабку як явище, то це передовий ринок. Багатофункціональний комплекс, де крім морозильних камер і робочих місць для продавців, зустрічі з покупцями, був ще готель, передбачався ресторан, 31 крамниця. І я знаю навіть про бібліотеку, яку також могли тут облаштувати. Чи облаштували все-таки? Ні, бібліотека тут не сталася, але передбачалося, що від Хрещатика Бесарабський ринок відділятиме храм книг, бібліотека. Для бібліотеки побудували іншу споруду, це сучасна бібліотека імені Мудрого, Ярослава Мудрого на вулиці Грушевського. Пане Сергію, дуже дякую, що розповіли так от стисло про історію Бесарабки. Насправді місце легендарне, місце із своєю атмосферою, своєю історією. Ну і, власне, будучи в Києві, звісно ж, варто сюди зайти, хоча б пройтися цими легендарними рядами, спробувати щось у продавців. Тут всі зустрічають вас усміхнено. Ну і, власне, тут от є якась така от магія між покупцем і продавцем. Не купити тут щось, ну, дуже важко. Скажу чесно, піду між рядами сьогодні дивитися, що тут смачного заготували продавці на сьогоднішній день. Сань, ну можеш, Дякуємо. в принципі, взяти лайфхак Юри Горбунова. Спробуй, просто ходи, пройтися пробуй по все. рядам і трішечки всього потрошку Студентські позаспробувати. секрети. І вийдеш з Бесарабки вже точно не голодним. Дякуємо тобі, Ковальова Саш. побачиш вранці, він снідає, потім обідає, потім вечеряє, все на Бесарабському ринку. Людина, яка живе там, може таки бути, але менше з тим. Сань, спасибі тобі за Дякуємо. гостя, до речі. Просто нереально крутий герой сьогоднішній, який розказав класну історію про Бесарабський ринок, і це ще не все. І, до речі, принагідно я хочу закликати, користуючись нагодою, друзі, дати вам ось це пояснення, де можна знайти Сергія Савченка, один з найкращих екскурсоводів
екскурсоводів і гідів Києвом. Це його професія. 13 років він займається. Ось, здавалося б, навіть для киян, які тут живуть, вони не все знають про Києва. Про Київ. Він відкриває фантастичні він місця, так так? нишпорить історію Києва, що можна просто диву датися, коли йдеш до нього, а там, мабуть, можуть черги бути. Записатися можна. От заходьте на сторінку Саня Ковальов. Спасибі тобі. Дякуємо. Заходьте на сторінку Дякуємо, Саш. екскурсовод Сергій Савченко, Красавченко. От, будь ласка, екскурсії вишукані Києвом впродовж усього року. І у нього багато ось таких от є дописів. І коли можна записатися, ну і історії про Київ, те, що ви не знаєте. І, до речі, зараз, не дивлячись на те, що ми переживаємо важкі часи, я бачу і на Софійській площі, багато там Андріївський узвіз і інші місця Києва. Люди приїжджають, і кияни, і гості столиці, вони хочуть дізнатися історію попри все. Звичайно, Вони тому що дізнаються. це надзвичайно цікаво, І мені особливо здається, почути зараз від це- молодих людей, які Так. вивчили історію і знають місця.